Спочатку, ось перед війною, було таке відчуття, що в принципі я не думала, що він наважиться. Але все одно це відчуття це відчуття миру, яке у нас було 8 років в Києві, це все одно було на крові всіх людей, які гинули за нас. І всіх цих замучених жертв в ізоляції, всіх цих полонених, всіх цих поранених. Вони мусили за це заплатити. І вони мусять за це заплатити, і вони за це заплатять. Якщо для цього треба сидіти в підвалі і боятися ракет, молитися, прощатися з життям 3 на тиждень. І в Києві, звичайно, нам пощастило значно більше, ніж в Маріуполі, але якщо це ціна справедливості, це має бути саме так. І в мене не було такого відчуття, мабуть, жаху. Тобто в мене був жах, звичайно, коли в 4:30 ранку чи близько 5 ранку я не спала всю ніч чомусь, якось не хотілося спати. І тут цей один вибух, і я відкриваю новини, і там вибухи, пишуть люди про вибухи в усіх інших містах. І, звичайно, що це все ж таки сталося, все ж таки. Це досить страшно, але є таке відчуття, що Бог з нами і що все буде добре, щоб там з нами особисто не сталося, тому що закінчилася ця безкарність, і це найважливіше. Що ти зараз робиш в художньому сенсі? Так, взагалі, я думаю, що в Києві зараз у кожного, хто лишився в Києві, зараз якась своя функція, залежно від того, що він може робити, що він вміє робити, що він хоче робити. Поки моя подружка в теробороні, я не маю такої сміливості, тому я можу молитися і малювати. І ось те, що я малюю, і те, як я молюся, це, в принципі, дуже пов'язані речі. Тобто в мене і так всі мої картини з останньої серії, вони, в принципі, майже всі, 30 картин з 31, вони всі про Київ, але оці останні вже воєнного часу, воно якось особливо про Київ, і про те, що він значить для нас, що він значить для мене особисто. Надю, який Київ зараз, як ти його можеш характеризувати? Як ти відчуваєш його? Я би так сказала, що моє рішення залишитися в Києві тут на початку війни було більше продиктоване бажанням залишитися з батьками, але я розумію, що це рішення було правильне, тому що коли вже настала весна, і ти виходиш кожен день хоча б на 20 хвилин із цього підвалу, і Київ, він якийсь незмінно свій. І я розумію, що це справді ось це місце, де я справді хочу бути, і я сподіваюся, що тут все буде добре, переживемо війну, просто не залишаючи Києва. Я якось так усвідомила за цей час, що взагалі ось мені майже 29 років, і із цих 29 років я там була не в Україні, мабуть, тижнів 9 максимум, сумарно. І я була не в Києві в цей час, пару років, може, що я там провела десь в Варшавці, чи в Криму, чи ще десь. І, в принципі, ось якось Київ – це місто, де я провела абсолютно більшу частину свого життя, і де мені завжди якось хотілося бути, а зараз я ще усвідомлюю, наскільки мені тут хочеться бути. І ось я не можу сказати про Київ, я не можу його характеризувати зовні, тому що я його тільки через якісь суб'єктивні відчуття. Тобто це все історія нашої країни, це все історія мого особистого життя. Тобто тут ці всі вулиці, на яких відбувалися найважливіші взагалі події мого життя, і це все тут. І через те, що я досі тут, і що я досі ходжу цими вулицями, і що тут мало людей, тут всюди блокпости, жанр, скажімо, міняється життя, але локація та сама. І мені здається, що це дуже дає таке відчуття моральної перемоги і те, що перемога неминуча, скажімо так. Для мене це ось так, якось так.